Забігає до нас наш командир з криками, починає валити всі ліжка, падають, шум черговому, відкриває озброєння, починають просто всі ящики з БК відкидувати, всі паніка, ніхто не розуміє, що відбувається. Нам подали команду до бою. Так, 22-річний прикордонник Денис згадує про 24 лютого 2022 року. О 6 ранку він уже виконував перше в своєму житті бойове завдання. А далі були вибухи. Один за одним. Ворог хизувався своєю силою. Перший бойовий досвід Денис отримав на гарячому тоді луганському напрямку. В один чудовий момент я розумію, що я в самій гарячій точці України на той момент. Лисичанськ. Перші враження. Це був капець. Денис із бойовими товаришами зайняли позиції. Ворог помітив їх і почав прицільно обстрілювати. І з кожною годиною лютував ще більше. На нас пішло ДРГ. Був певний прорив. Ворог хотів просунутися на наші позиції, хотів зайняти нашу позицію, бо вона була для них вигідна. Вона займала певну висотку і з неї був дуже хороший огляд на місцевість. Але ми змогли, при тому, що це був наш перший контакт з ворогом, ми змогли діяти згідно навчених нашими інструкторами діями і змогли відбити без втрат, без поранень, успішно. На нульових позиціях Денису довелось чинити неабиякий спротив ворогові. В кіно набагато все простіше. Там є каскадери, і там можна перезняти, якщо щось не вийшло. А на війні, якщо щось не вийде, то перезнімати ніхто не буде. Ти відчуваєш там тільки запах смерті, пороху і крики побратимів. А далі знову були запеклі бої, уже на бахмутському напрямку. Саме там Дениса тяжко поранило. Пам'ятаю лише тільки початок. Ми тоді виконували бойове завдання в активній зоні бойових дій на лінії зіткнення з ворогом. Були вуличні бої. Ми тоді займали оборону в п'ятиповерхівці. Ми були в крайньому під'їзді. І по нам вівся обстріл зі всього. З РПГ, з гранатомету, з міномету, з артобстріл, ну, взагалі все. Одне з прямих влучань прийшлося на другий поверх, саме там був Денис. Одразу евакуювати його не було можливості, а вже коли стемніло, вирушили в дорогу. Сам із тяжким пораненням Денис не міг залишити пораненого побратима, тож повернувся за ним. У нас був важкий 300-й, у нього було пряме попадання, ліва нога. У нього нижня кінцівка ноги трималася вже на тканні, вже практично виривалася. Ми змогли його евакуювати, не знаю як, по словам побратима, я його не відпускав. Я його зміг відпустити лише тільки вже на евакуації, змогли нас роз'єднати. Ногу побратимові вдалося врятувати. Швидко відновився після поранення і сам Денис. Каже, на фронті йому допомагали позитивні думки та гумор. Виконували бойове завдання, пересувалися і розпочався обстріл. Нам треба було якомога найшвидше перебігти до заданої точки в частних секторах. Там був підвальчик, де ми могли спокійно перечекати обстріл. Розплановували план рух дій, все чітко, але не врахували один момент. Ми розраховували пересування через окопи. Там був окопчик через дорогу, по плану якого ми мали пересуватися по ньому до визначеного місця. Забігши в той окоп, виявилось, що він був недокопаний. Недокопаний в плані того, що там тільки наполовину було вирито, а остальне просто земля. Було місце на фронті і зворушливим моментом. Денис зустрівся з батьком майже після року розлуки. У
У Дениса купа планів. Після перемоги разом з батьком планують відвідати вже відбудовані мирні міста України. А поки що захищають їх від лютого ворога. З Україною в серці Ольга Лучик, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».